Добрі справи до снаги і егоїсткам. Івано-франківські панянки взялися збирати допомогу для військовослужбовців. Від традиційних акцій на кшталт флешмобів активісти форуму із доволі провокативною назвою вирішили відмовитися. Натомість, порадившись із волонтерами, організували дійство на жіночий манер. Просто небо приймають від небайдужих шкарпетки. Це дуже просто, це недорого, це може кожен купити. Ось, тому ми вибрали шкарпетки. Це має бути натуральна тканина, бажано 100% котон. Вони попросили, щоб вони не були короткими, тому що взуття військове, воно високе, потрібно, щоб нога була гарно захищена. Вони, щодо розмірів також були вимоги, тобто такі розміри, як 40 і 45, не надто потрібні. Потрібні 41, 42 та 43 розміри. Такі банальні та необхідні кожному бійцеві елементи вбрання форумчанки закупили і самі на зібрану поміж колег 1000 гривень. Решту цілими пакетами до автівки активісток зносять прості мешканці. Мовляв, жіноча підтримка – саме те, що треба воякам. Це обов'язок усіх зараз, хоч якось. Ясно, що ми вже в такому віці не воюємо, але принаймні так, як можемо. Я думаю, що це просто не обговорюється. Тут дві упаковочки. Зараз вам порахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, 10-20 пар. Це невелика трата, щоб її озвучувати. Вроді таке, да, і дрібненьке, і потрібне. Ну, я, в принципі, стараюся, чим можу, шкарпетки, продукти там, чи гроші. Сьогодні така акція, значить, так будемо допомагати. Все, що назбирали за день, егоїстки посортують та передадуть волонтерам, аби ті вже до понеділка доправили їхню допомогу в зону АТО. Відповідальну місію вирішили довірити фонду допомоги армії «Крила Фенікса». Між тим обіцяють, якщо люди охоче підтримають акцію, готові приходити сюди ще п'ятниці. І закликають і небайдужих, окрім шкарпеток, приносити ще й дитячі малюнки та листи, які бійці Східного фронту цінують понад усе.